Проголосувати та зробити свій вибір прийшли жителі міста Тячі, виборча дільниця номер 210-474, як розповідає голова комісії, розпочала роботу вчасно. Це в нас було без проблем, порушень не було. Єдине, що дощик нас трохи зупинив, але ми вспіли. Зійшлися ми на 7 годину, хоча по закону ми маємо на 7.15. В 7.45 ми вже дістали списочки, відповідно були присутні і спостерігачі, що ніяких порушень не було. Ми опломбували стрічки, роздали списки виборців, роздали відповідно бюлетеня, і у 8.00 якраз людина прийшла голосувати чітко, без затримки. Першим, хто проголосував, став пан Степан. Він на дільниці сьогодні спостерігач. Каже, голосувати повинен прийти кожен, віддати свій голос за майбутнє країни, громадянський обов'язок. Зараз переломний момент, відповідальний дуже момент. Всі повинні зробити вибір на користь держави, державності в цілому, ну і для покращення умов життя і взагалі життя в Україні. Поки говорити про орієнтовну явку виборців тут не беруться, тому що літо – пора відпусток, отже чимало місцевих може бути за межами міста та й країни. Загалом ми маємо по списку виборців 2286 чоловік. На дому у нас є 12 чоловік, це НСП, які не можуть прийти. Але це у нас буде десь пізніше, приблизно після того, як зазвичай люди виходять за літургії. У нас є великий якраз період голосування, пізніше у нас є троє чоловік, які виділені, вони поїдуть до них додому, щоб вони мали можливість проголосувати. Щодо роботи дільниці, то вона працює у звичайному режимі, так як само і інші в 72-му окрузі. В округ 72-й входять 104 дільниці, із них 62 розташовані в Тячівському районі і 42 розташовані в Рахівському районі. Станом на даний час, значить, по інформації, яка надійшла від нас, з низів всі комісії розпочали роботу. Зараз ведеться попереднє уточнення щодо списку виборців і так само по неходячих, які є в списку виборців. Тому що у нас база даних є тільки по списку з державного реєстру, а на місцях ми беремо базу даних, скільки ще по заявах, додаткових медичних довідках люди будуть брати участь. Виборці на окрузі, каже Іван Деяк, чимало. Станом на сьогодні ми маємо, значить, виборців 172422, отримали бюлетнів, значить, по партійним спискам, які будуть голосувати, 173464 і одномандатних 173556. Значить, той процент, який має відповідати, більше він відповідає згідно чинного законодавства.